Пенсійний фонд додатково отримав більше 2 мільярдів гривень надходжень внаслідок збільшення мінімальної зарплати з початку року. Ось резерви і можливості для підвищення пенсії, для перерахунку пенсії. Але ключове в пенсійній реформі що? Щоб людина отримала нормальну пенсію, вона має отримати легальну, достойну зарплату. Тому ми добиваємося і вимагаємо від уряду. Для цього є можливості всі піднімати зарплати. Єдина можливість зупинити міграцію і відновити українську економіку. Щоб наші кваліфіковані, достойні чоловіки і жінки не польські, не німецькі економіки піднімали, а українську економіку. Тому що в Польщі мінімальна зарплата 500 євро, а в Україні 120. І тому наші їдуть в Польщу, а поляки їдуть в Німеччину. Сьогодні дефіцит трудових кадрів в Німеччині 500 000 людей. Внаслідок цього у них затримується не такими темпами зростає ВВП, як вони б хотіли. Я хочу, щоб українці піднімали ВВП власної сім'ї, власної країни, а не іноземних держав. І тому Радикальна партія пропонує політику підвищення зарплат, підвищення пенсій, здешевлення кредитів, заборона продажу сировини. Торгувати треба тільки готовою продукцією. Всі, хто торгує сировиною, в той вагон із зерном, і його туди присипати, і експортувати за кордон. Щоб більше глитаїв в Україну не вертались. Українцям треба робочі місця, переробка, висока додана вартість, інновації, модернізація, енергозбереження, оновлення основних фондів і збільшення зарплат. От що треба українцям. А хто хоче торгувати сировиною і робочою трудовою силою, ті наші вороги. І це вороги кожного трудового українця. Що пропонує уряд? Минулого тижня вони прийняли рішення виділити додатково 100 мільйонів гривень на перепрофілювання трудових кадрів. Мовляв, це зупинить міграцію. Ну так можуть тільки дураки думати. Це навпаки, ми за рахунок власних коштів дотуємо трудові кадри для інших економік. Тому що без підвищення зарплат неможливо затримати тут людей, щоб вони працювали в Україні. Який дурак за копійчану зарплату працюватиме в Україні? Тільки той, хто не може виїхати, хто не має можливості. А вони ще хочуть з державного бюджету платити, щоб в Україні отримували освіту, а їхали піднімали іноземні економіки. Тому ключове – це підвищення зарплат. Коли прокурорам, суддям по 300 тисяч гривень зарплати у місяць дають, для них гроші є? Чому для трудової людини нема грошей? Для селянина, для вчителя, для лікаря, для будівельника? Ну, хорошо, нема 300 тисяч на місяць, то хоча б по 30 тисяч гривень на місяць. Але що важливо, щоб не фантики друкувати. Тому що коли нас лякають, от підвищення зарплат приведе до підвищення інфляції. Покажіть мені отут хоч одну людину в цьому залі, хто не хоче, щоб вам підняли зарплату. Підніміть руку. Нема таких. Отак і мільйони українців хочуть, щоб їм підняли зарплату. І тому, коли морочать голову, що не можна піднімати зарплату, це брехня. Це природнє бажання кожної людини. Ви хочете, щоб вам підняли зарплату? Хочете. Ви хочете, щоб вам зарплату підняли? Хочете. Хто не хоче? Може, ти не хочеш, щоб ти підняли? Хочеш. Всі хочуть. Чому ви хочете, щоб вам підняли зарплату? А українцям ви кажете, не треба піднімати зарплату. Вони що, дурніші вас? Чи може в них потреби менші? Я вчора з Росітою пішов. До речі, кільце, бачите? Готуємося до весілля. 2 червня. Вперше за 20 років одягнув кільце. Я вчора з Росітою пішов в магазин. Купить кусок м'яса, риби, ще що-небудь. В магазині нема людей. Чому людей нема в магазині? Тому що в них грошей немає. Тому що в них копійчані зарплати і копійчані пенсії. І їм немає з чим ходити в магазин. Тому що вони ті копійчані гроші, які є, віддадуть на комуналку, за ліки заплатять, і все. На рибу, на м'ясо уже грошей немає, тільки на хліб і воду без масла. Я хочу, щоб було навпаки. Я хочу, коли прийду в магазин, щоб там черга стояла. І щоб я 2 години стояв в черзі до каси. А переді мною, щоб стояли люди. І в кожного, щоб були повні отакі валізи товару, який вони купують. Так, як це в гастрономах і універмагах Америки, Німеччини і так далі. І щоб українці подачки не отримували у вигляді субсидій і копійчаних зарплат.
Тому ключова наша політика – це підвищення зарплат і пенсій. А значить, відновлення економіки, робочі місця і сильна країна.